Вітаю! На годиннику 17:00 в ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Станом на цю годину у Хмельницькій міській інфекційній лікарні перебуває 6 осіб з підозрою на коронавірус, 4 з районів та 2 з обласного центру. Про це розповіла заступниця голови Хмельницької облдержадміністрації Оксана Ситницька. Загалом в Україні зафіксували 62 нових випадки коронавірусу COVID-19. Це дані Міністерства охорони здоров'я на ранок п'ятниці. Офіційно нині маємо 218 хворих на коронавірус. З початку спалаху 5 пацієнтів померли, одужали 4, всі на Буковині. Там зафіксували 47 випадків захворювання. Стільки ж у Києві. 32 людини занедужали у Київській області. У Тернопільській – 25 та на Прикарпатті. Яка ситуація в інших регіонах, можете побачити на нашій карті. Це офіційні дані від МОЗу на 10 ранку п'ятниці. Про нові випадки, котрі ще не потрапили до офіційної статистики, заявляють в регіонах. Мер Києва Віталій Кличко стверджує, що на хворих у столиці вже 55. Позитивний результат показали тести на коронавірус у 6 жителів Радомишля. Це Житомирщина. Усі вони контактували з 71-річною пенсіонеркою, що першою загинула від коронавірусу в Україні. Розповів міський голова Радомишля Володимир Тетерський. У жителя Нетішина виявили підозру на захворювання коронавірус. Про це Суспільному розповів мер міста Олександр Супрунюк. За його словами, людина повернулася в Нетішин поза блокпостом кілька днів тому із-за кордону. Із сімейним лікарем з'явились лише перші симптоми. Наразі особу доправляють до Хмельницької обласної лікарні та встановлюють контактних осіб. Він зв'язався з лікарем і повідомив, що він хворий. Зараз виявляємо коло осіб, які з ним контактували. Такі особи зразу ж вимога самоізолюватися, на роботу їх не допускають. В крайньому разі ті служби, які комунальні, і також Хмельницька атомна станція зараз своїх працівників саме такий, скажімо, золотий резерв, маю на увазі, це ліцензовані працівники і керівний склад, вони вже зараз на ізоляції примусові, на казарменому становищі практично, щоб не допустити поширення хвороби. Тих, хто повертається у Нетішин, перевіряють на блокпостах, розповідає Олександр Супрунюк. Також тих, хто повернувся з-за кордону, виявляють через соцмережі. Також працює поліція і СБУ. Механізм такий, вся інформація поступає до ПМСД. Сімейні лікарі зв'язуються з цими, скажімо, своїми підопічними, виявляють, опитують їх, все повідомляють, що їм робити. Після того вся ця зведена інформація попадає у виконком поліції. Поліція з ними проводить роботу, маю на увазі, теж працює. Коли дистанційно, коли навіть відвідують, попереджають про відповідальність за порушення режиму карантину і самоізоляції. І також у нас виявляється факт, якщо факт є підтверджений, що людина не на самоізоляції, порушується режим, її попереджають і зараз готується кілька постанов про притягнення до адміністративної відповідальності. У Хмельницькому діє благодійна акція «Підвези медика». Її зініціювали активісти та блогери, які створили групи у соціальних мережах Facebook та Instagram «Коронавірус Хмельницький». Через них збирають гроші на допомогу у боротьбі з коронавірусом у Хмельницькому. Про це Суспільному розповіла співорганізаторка ініціативи Анна Ісламова. Підвези медика до лікарні. Теж багато зголошуються, пишуть, домовляються з лікарями. Нам пишуть і медичний персонал, і навіть хто працює в столових, в лікарнях, теж пишуть, що їм не можна, вони живуть десь за містом, їм нема чим добиратися. Вони зголошуються вже між собою. Люди нам пишуть, які хтось може підвести, ми напряму віддаємо контакти тих лікарів, які зголошуються, живуть десь поруч, вони зголошуються підвозити. Посилання на чат «Підвези медика» в шапці профілю інстаграм-сторінки «Коронавірус Хмельницький». Мета чату – допомогти медичному працівнику доїхати на роботу в лікарню та з лікарні, додає Анна Ісламова.
У Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин, який припинив свою роботу на час карантину, залишилось їжі для тварин на тиждень. Про це розповів директор закладу Сергій Пальохін. Як в умовах карантину доглядають за хижаками – далі у сюжеті. У зоокуточку після зими з'явилося багато нових мешканців. Про це каже директор реабілітаційного центру для диких тварин Сергій Пальохін. За його словами, останнім часом до нього звертається багато людей, які хочуть віддати тварин центру. Дзвонять дуже багато так само людей, які набрали от екзотичних тварин на умовах цього карантину. Утримувати не можна дати їм відповідні умови. І так само от звертаються з проханням, щоб ми могли забирати до себе. Тиждень тому назад ми з цирка забрали, спочатку власник, який виступав з тваринами, хотів здати на обоню, це тібетські яки, от ви можете побачити, в нас два. Ну, ми домовились, переговорили і, скажімо, забрали от до себе, щоб зберегти їх, щоб могли приходити. Потім так само десь місяць тому назад нам через суд в Закарпатській області були наші ребята-волонтери, вилучили, є рішення суду. І зараз у нас прибувають два американські білохвостих орла, великі птахи. Так само з Київського контактного зоопарку відмовилися від насухи і єнота. Так само вони зараз, це буквально пару днів тому назад, вони прибули до нас і зараз от проходять на карантині. В умовах карантину змінилася робота зоокуточку. Тепер сюди не пускають відвідувачів. Люди не приносять тваринам їжу та благодійні внески. Ми так само закриті, тільки їздимо постійно. От і ребята-волонтери нам трошки приходять постійно, які допомагають дивитися тварини, годувати, прибирати і так само обробляти, що їхні вольєри, клітки і саму територію ми хлоркою і хлористим розчином. Ми через день постійно оприскуємо, щоб дійсно, щоб не було і хвороба не зайшла до нас. Грошей в нас не вистачає. І ще от тиждень буду звертатися, тобто, до влади з проханням допомогти чи продукції, чи, допустимо, грошима, щоб можна було хоч поки це йде епідемія в нас, щоб можна було утримати тварин. Тварини не винні в цьому, що вони так само стали заручниками даної ситуації. Поки ще тварини отримують необхідне харчування. Проте їжі залишилось мало, зізнається Сергій Пальохін. Нам потрібно овочі, фрукти, так само крупи, овес, там пшонка може бути, перловка, так само трошки грошей, щоб заправити машину і поїхати взяти солому і сіно. Ми як і раніше, так і зараз продовжуємо нашу роботу. Тварини не відчувають цього карантину. Сергій Пальохін додає, вони з дня на день очікують на поповнення. Має народити єнот та левиця. Чоловік просить небайдужих допомогти харчами. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Від сьогодні ми розпочинаємо цикл сюжетів під назвою «Карантин. Життя в режимі онлайн». Це розповіді про людей, котрі урізноманітнюють життя своє та інших в умовах вимушеної самоізоляції. Сьогодні у Міжнародний день театру говоримо, як в режимі онлайн працює зі своїми глядачами Хмельницький обласний академічний музично-драматичний театр імені Михайла Старицького. Подробиці знає Наталія Паляниця. Сьогодні приміщення Хмельницького академічного театру імені Михайла Старицького закрите. Проте вистави хмельницьких театралів можна безкоштовно побачити онлайн на ютуб-каналі театру, розповідає головний режисер театру Дмитро Гусаков. У зв'язку з карантином наш театр із режиму реального часу перейшов у режим віртуального часу, тому що ми хочемо, щоб наш глядач був з нами, завжди не забував нас. Мета в тому, щоб людина в себе вдома відчула себе як в театрі. Ніби ти знаходишся в себе вдома з одного боку, а з іншого ти ніби знаходишся і в театрі. Ти чекаєш цього часу, 6-ї години чи 7-ї, там, і ти заходиш і починаєш дивитися. І ми бачимо такі коменти, що ой, ми всією сім'єю збираємося і дивимося вашу виставу. Це дуже приємно і це дуже круто. Хмельничанка Ірина Кирилова каже, що давня прихильниця Хмельницького театру. Додає, любов до театрального мистецтва у неї ще з дитинства. Я являюся прихильницею театру із-за того, що з дитинства моя бабуся працювала там, я постійно знаходилася в неї і дивилася, як вона шиє костюми, і була присутня на всіх виставах ще з дитинства, і зараз я продовжую ходити до театру. Ірина каже, що дивиться вистави улюбленого театру в режимі онлайн від самого початку, як їх запровадили. Зараз під час карантину мені дуже не вистачає живого театру і з'явилася можливість подивитися вистави онлайн вдома.
я з задоволенням це роблю. Я дійсно чекаю четверга і неділі, 6-ї години, коли можна подивитися вистави. Я вже подивилася Хануму, і Скупову, і Великодушного Рогоносця. І чекаю знов ще вистав. Хай людина пократу зле, стати в небо нам. Для своїх глядачів театр Старицького запустив не тільки онлайн-трансляції вистав, а й створив віртуальний музей, розповідає фотограф театру Сергій Аніськов. Сьогодні у нас Міжнародний день театру, і театр Старицького до цієї дати запустив ще один ресурс. Група називається «Віртуальний музей театру Старицького Петровського». Сьогодні вже в День театру ми виложили перший приватний фотоальбом театральний 1947 року. Долучайтесь, будьте здорові і будьте культурними. І любіть свій театр. Наталія Поляниця, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось у наших наступних випусках о 19:00 та о 20:30.